Збройні сили України використовують керовані ракети «Вільхаем» з більшою дальністю, ніж «Хаймарси». Нам треба туди послати своїх спеціалістів, допомогти їм розібратися. Незважаючи на те, що вони виробляються в невеликих кількостях, «Вільхаем» можуть досягати цілей на відстані близько 150 кілометрів. Україна розробила та застосувала в бою керовану артилерійську ракету з більшою дальністю та важчою боєголовкою, ніж боєприпаси керованих реактивних систем залпового вогню МЛРС та «Хаймарс», що були надані Сполученими Штатами та союзниками. Нагадаємо, що «Вільхаем» – це модифікована радянська артилерійська ракета «Смерч» довжиною близько 8 метрів. Ця високоточна ракета може вражати цілі на відстані від 110 до 150 кілометрів і з високою точністю. Джерела повідомляють, що вперше «Вільха» була застосована в бойових діях у травні 22-го року. Така точність цієї ракети підвищується завдяки так званим газовим кермам – десяткам невеликих сопел, які керують ракетою в повітрі. Питання щодо використання «Вільхаем» виникли минулого тижня після того, як кілька ночей було обстріляно окуповане портове місто Маріуполь. Хоча цілком можливо, що в цих атаках використовувались «Хаймарси», можна припустити, що і «Вільхаем» також була у пакеті, який прилетів до руснявих окупантів. Вони збивали гелікоптери та літаки, а тепер полюють за ворожими безпілотниками. Окрім великих зенітно-ракетних комплексів, небо Київщини захищають і мобільні групи сил протиповітряної оборони. Цілі перехоплюють на невеликих переносних зенітно-ракетних комплексах. Нині вони прикривають критичні об'єкти. В одному екіпажі двоє військовослужбовців. Хто вони, ловці повітряних небезпек та як працюють, розкаже Марта Шакула. Щойно ми приїхали на зйомку, лунає сигнал повітряної тривоги. Мобільна група протиповітряної оборони вмить виїжджає з місця дислокації на бойову позицію. Переміщається на позашляховику, адаптованому до бойових умов. Локації, де чергують мобільні бригади ППО, ніхто не знає. Секретні вогневі позиції не розповідають навіть іншим екіпажам підрозділу. Усе задля безпеки військових. До бойового виходу маскують також і установки. Маскування з озброєння знімають уже на місці. Стрілець і водій оперативно витягують із салону позашляховика ракети та заряджають їх у переносний зенітно-ракетний комплекс Dual Mount Stinger, який Україна отримала від Литви перед початком повномасштабного вторгнення. Цей ПЗРК призначений для ураження цілей, що низько летять. Це ДМС «Стінгер» на базі «Хамві». Ця установка ефективна, так як я вже провірив, самоліти, вертольоти і безпілотники. Ракету нам зараз покамість важче, бо вона чуть швидше, ніж наша, але ми їх все одно збиваємо. Мобільна група ППО – це двоє військовослужбовців. Стрілець-зенітник та водій працюють у тандемі. Поки стрілець шукає цілі в об'єктиві «Стінгера», водій видивляється цілі із землі. Кермувальник Микола звук ракет і безпілотників знає досконало. Один з одним, каже, не сплутає ніколи. Дивитися, чи нічого ніде не бачить, ніхто нічого ніде не летить. І так само слухати на слух ракети. От, і так якби допомагати коректувати стрілка. І розказую, що за зиму та того, то чую звук шахеда. І він вже приблизно в ту сторону починає ракетою ловити його. За такою схемою у новорічну ніч команда збила зі «Стінгера» іранський безпілотник «Шахет». Летів в сторону Києва. Він пролетів наді мною. Я його пропустив, виходить, і пустив ракету йому в догін, бо на зустріч я не міг йому. Бо уламки полетіли в мою сторону. Олександру 25, він кадровий військовий. Миколі 39, він мобілізований. У тандемі працюють від початку повномасштабної війни. Перша бойова позиція команди була поблизу Бучі та Гостомеля. Тоді військові відпрацювали успішно. Два самоліти я збив на обороні Києва в лютіжі в сторону Чорнобиля. Два Су-25 їхніх. І потім я збив «Орлан», безпілотник їхній, який розвідував інформацію. І потім мені поступила команда поїхати під Бучу і Гостомель. Там були їхні ворожі вертольоти. Успішно збитих два вертольота К-52 їхніх. Вони були, можна сказати, найважчі. Бо самоліти я збивав одною ракетою, а у вертольот мені приходилось випускати дві ракети зразу.
Віднині ця група продовжує захищати небо Київщини, прикриваючи одну з теплових електропідстанцій області. Екіпаж працює 24/7. У позашляховику, на якому встановлена зенітно-ракетна установка, бійці облаштували свій побут. Тут і очікують ворожих атак. Лише час від часу змінюють локації, щоб не попастися комусь на очі. Коли сидиш не годину, а 6 годин на одній, ну, на одному місці ведеш, то ноги, руки трошки мерзнуть. Але краще прохолодна та хмарна погода, тоді більше шансів поцілити та знищити ворожі об'єкти, кажуть армійці. Хмарна погода, безсонячна, а це погода найкраща для збиття повітряних цілей, так як шахіди йдуть нижче хмар, хмари світлі, а він такий чуть відрізняється від них, і його на фоні хмар дуже добре видно. А погана погода – це коли туман, дощ, сніг. Ні Олександр, ні Микола ніколи й не думали, що служитимуть у протиповітряній обороні та полюватимуть на ворожі ракети і дрони. А нині горді, що саме на них сподіваються всі українці, коли звучить повітряна тривога. Якщо б ми тут не прикривали критичні об'єкти, у них би не було б ні світла, ні води. Так, як ми зараз прикриваємо, у них є. Мені приємно, що я виконую своє завдання тут. Небо Київщини, окрім великих комплексів ППО, захищають ще низка таких мобільних, проте ефективних груп. 40 литовських інструкторів поїдуть до Німеччини навчати українських військових. Про це розповів глава Міноборони Литви на зустрічі з міністром оборони Німеччини. Інструктори долучаться до різних курсів підготовки, так само, як уже працюють з українськими військовими в інших країнах, зокрема у Великій Британії. За даними литовського Міноборони, упродовж року їхні фахівці планують підготувати понад 1600 військових з України. Глава Міноборони Німеччини перебуває у Литві з візитом. Він відвідав військовий полігон, а також відповів на прохання Литви розмістити в країні додаткову бригаду німецьких військових на постійній основі. Це потрібно для захисту від ймовірного вторгнення Росії. За словами Бориса Пісторіуса, розмістити додатковий контингент можна лише в межах НАТО. Ми обговоримо це на саміті НАТО у Вільнюсі. Питання полягатиме у тому, що має більший сенс у військовому плані – постійна велика бригада, дислокована тут, у країнах Балтії, у Литві, чи більша гнучкість на східному фланзі – демонстрація регулярної присутності. Так чи інакше, мета залишається вирішальною. Її треба досягнути і забезпечити. Це наша спроможність ефективно і швидко захистити країни Балтії, і ми готові до цього. Війна коханню не завада. Романтичне освідчення на полігоні армії дронів оприлюднив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зауважив, що захисник на ім'я Єгор запросив кохану нібито подивитися, як він з командою презентує технологічне рішення з радіолокаційної розвідки. Насправді ж це був сюрприз з пропозицією. Старший солдат Дудінов, до мене. Старший солдат Дудінов, за вашим наказом прибув. Наказую приступити до виконання громадянського обов'язку. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.